Прогноз погоди на 26 липня, вівторок. Схід сонця о 5 годині 23 хвилини, захід о 20 годині 33 хвилини. Місяць у Овні та Тельці, йде 23-я місячна доба. За народним календарем цей день вважається серединою літа. Якщо 26 липня сухо, то осінь буде довга, тепла і суха. Наші пращури в цей день спостерігали за ластівками. Якщо вони низько літають, осінь буде довга. З цього часу у деяких місцях граки починають збиратись у перші осінні зграї. А ось якою буде погода 26 липня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 липня у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода, без опадів. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 41%. В Миколаєві нічна температура досягне 18 градусів вище нуля, а вдень підвищиться до 31 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 19 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 30-33 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!